Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Ольга Доленко. Сьогодні у випуску. На етапі державних випробувань знаходиться ракетний комплекс «Нептун», участь у створенні якого бере одеське виробництво «Телекарт-Прилад». У військах пора внедряти автоматизовану систему управління, поддержку прийняття рішення командирами. Соответственно, мы готовим цифровую платформу, это и программная, и аппаратная часть для тактического звена вооруженных сил. Речі, що належали українським бійцям, які брали участь у боях на сході країни, представили на виставці «Блокпост пам'яті». Це особисті речі, які були або виявлені під час ексгумації, або передані рідними. Як одне із самих найдорожчих, що в них залишилось від їх загиблих синів, дочок. Протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», участь у створенні якого бере одеське виробництво «Телекарт-Прилад», знаходиться на етапі державних випробувань. Про це розповів директор підприємства Олексій Козлов під час візиту туди голови Верховної Ради України Дмитра Разумкова. Спікеру парламенту провели екскурсію виробництвом, звідки постачають техніку для Міністерства оборони. Більше подробиць про візит на завод у сюжеті далі. На виробництві «Телекарт-Прилад» виготовляють військову продукцію, зокрема для Збройних сил України. Над створенням радіоприладів, апаратно-програмних комплексів керування та ряду цивільної техніки працюють близько 400 працівників. Детальніше про це розповів Олексій Козлов, генеральний директор «Телекарт-Прилад». У військах пора внедряти автоматизовану систему управління, поддержку прийняття рішення командирами. Соответственно, ми готуємо цифрову платформу, це і програмна, і апаратна частина, для тактического звена вооруженных сил, а именно бригада. Есть планы по созданию новых комплексов, в том числе и для авиации, и для военно-морских сил. То есть мы активно сейчас развиваем сотрудничество с различными силами. Так выглядит ракетный комплекс «Нептун». Наразі він знаходиться на этапе державних випробувань. Мы бачимо позитивну динаміку. Сьогодні, на жаль, особливо в умовах війни, на жаль, тому що є війна, однак ми бачимо, що багато техніки знаходиться на переобладнанні, що це завантаження українських потужностей національного виробника, а це достатньо великий комплекс. За словами директора «Телекарту» Олексія Козлова, виробництво постачає військову техніку України, Азії та Африки. Олександра Мельниченко, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Під час другого читання законопроєкту про ринок землі парламент ухвалить рішення про проведення всеукраїнського референдуму щодо обігу земель сільськогосподарського призначення серед іноземних інвесторів. Про це розповів Дмитро Разумков в ході свого візиту до Одеси. Закон не прийнятий, однак при підготовці до другого читання якраз і прописаний референдум щодо надання згоди, всеукраїнський референдум щодо надання згоди купівлі, продажу або використання землі іноземним інвесторам. Фермери Одещини неодноразово проводили акції протесту проти законопроєкту про ринок землі. На своїх екранах ви бачите, як це відбувалося 17 грудня минулого року. Ми хочемо, щоб серед покупців геть і не пахло іноземцями. Це раз. Серед всіх. І серед фізичних осіб, і серед юридичних осіб. І щоб продавали не багато, а по 100 гектарів фізичній особі і 500 гектарів юридичній особі. І теж, щоб ця фізична особа мала фах. Щоб вона, чи вона фермер, чи хто, щоб не було так, що цей аптекар купляє землю, врач купляє землю. Ми пропонуємо в одних руках, на першому етапі це 500 гектарів в одних руках і через 5 років до 5000 гектарів юридичні особи, українці. Нагадаємо, 26 листопада минулого року депутати Одеської обласної ради виступили проти відкриття ринку землі. На позачерговій сесії більшість, 66 людей, підтримали звернення до парламенту, уряду та президента України з цього приводу. В ньому йдеться про недопущення передчасного зняття мораторію на продаж земель. За вільний ринок виступив голова Одеської облдержадміністрації Максим Куций. Земельна реформа – це не один законопроєкт. В пакеті закону про ринок землі йдуть ще декілька законопроєктів.
перший, який встановлює, що межі землі державної власності, розташовані за межами населених пунктів, передаються у власність територіальних громад. Другий законопроект, він встановлює, що продаж земельних ділянок державної та комунальної власності буде здійснюватись виключно на конкурентних засадах та за допомогою електронного аукціону. Тобто спекулювати вартістю землі ніхто не буде. Нагадаємо, 13 листопада 2019 року депутати Верховної Ради підтримали законопроєкт про ринок землі у першому читанні. За документом, землі зможуть купувати громадяни України, компанії, громади та держава. Щодо іноземців, то вони зможуть успадкувати землю і за рік зобов'язані її продати. Також законопроєкт передбачає продаж у одні руки 200 тисяч гектарів земельних угідь. Стартова ціна – нормативна грошова оцінка. Зі слів заступника міністра економіки Тараса Висоцького, гектар української землі може коштувати близько 2200 доларів. Якщо документ схвалять в цілому, діяти він почне 1 жовтня 2020 року. 13 листопада минулого року на сайті Офісу президента опублікували звернення Володимира Зеленського щодо впровадження прозорого ринку землі. Президент розповів, які правки внесуть до діючого закону. Право продавати і купувати землю матимуть лише українські громадяни та українські компанії, засновані виключно українськими громадянами. Іноземці та компанії, яких мають серед засновників іноземців, отримують право купувати українські землі, українські земельні ділянки тільки у випадку, якщо на це буде дана згода народу України на всеукраїнському референдумі. Вдруге за добу відбувається загоряння очерету в районі Більшовика в Одесі. На своїх екранах ви бачите відео свідків пожежі. Це три окремі осередки загоряння загальною площею 3000 квадратних метрів. Через вітер вогонь перекинувся на розташований по сусідству будинок. Про це журналістам Суспільного повідомила речниця прес-служби Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Ольга Сафронова. За її словами, загиблих та травмованих немає. 23 січня о 12:26 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про те, що у місті Одеса Балтська дорога на відкритій території горить очерет. По прибутті на місце виклику рятувальники встановили, що горить очерет трьома окремими осередками на площі 3000 метрів квадратних. Складність гасіння пожежі полягає у несприятливих погодних умовах, зокрема сильному вітрі. Також через розповсюдження вогню стало загорання закритої будівлі, яке рятувальники ліквідували о 15:07. Наразі вогнеборці гасять пожежу. Віднесене залучення пожежної техніки та 16 чоловік особового складу. Напередодні 22 січня у цій же місцевості вигоріли 4,5 гектари очерету та чагарнику. Причиною пожежі є необережне поводження з вогнем неустановленою особою. Таку інформацію нам повідомила Ольга Сафронова. На своїх екранах ви бачите кадри, зняті свідком пожежі. За словами речниці ДСНС, через болотяну місцевість рятувальна техніка не могла проїхати, тому для ліквідації вогню прокладали рукавну лінію. Травмованих в результаті пожежі немає. 22 січня о 20:23 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в місті Одеса, площа Мичуріна, Більшовик, загорання очерету. В найкоротші терміни на місце події прибули рятувальники та встановили загорання очерету на площі 4,5 гектар. О 22:53 пожежа була ліквідована. До ліквідації залучалась від ДСНС 4 одиниці техніки та 23 чоловіка особового складу. З 1 березня в одеських школах планують впровадити сучасні моделі харчування учнів. Про це розповіла директорка Департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич. За її словами, вартість другого сніданку для дітей перших-четвертих класів складатиме 10 гривень. Комплексний обід для дітей пільгової категорії – 22 гривні за кошти міського бюджету. Також за батьківські кошти всі учні можуть придбати комплексні обіди.
Наразі в нас прийде апробація цього меню. Ми дуже сподіваємося, що воно сподобається нашим дітям. В переважній більшості воно вміщує в себе запіканки, напої різноманітні, які є корисними за визначенням наших лікарів та дієтологів для нашого підростаючого покоління. Після того, як пройде апробація, і вона, сподіваюсь, буде успішною, дане меню буде постійним для другого сніданку, який діти отримують в школі. Що стосується обіду, то сьогодні ми також розглянули меню комплексних обідів, які будуть отримувати за кошти міського бюджету діти пільгових категорій, а всі інші зможуть придбати цей обід у закладі освіти. Олена Буневич зазначила, питання сніданків та комплексних обідів в учбових закладах винесли на розгляд сесії міської ради, яка відбудеться 6 лютого. Якщо ж рішення ухвалить більшість депутатів, таке меню впровадять в усіх учбових закладах міста. Благодійний концерт «Музика заради життя» відбувся у музеї Олександра Пушкіна в Одесі. Мета заходу – зібрати кошти на лікування випускника Одеської музичної академії імені Нежданової, колишнього ведучого новин на Суспільному Одеси Кирила Кирєєва. Концерт організував проєкт «Театр опера «Облаго». Послухати оперні пісні прийшли 50 людей. На заході побували і кореспонденти Суспільного. Кирило Кіреєв – випусковий редактор та ведучий. Раніше працював на Суспільному Одеси, нині – у Дніпрі. Вітаю, 13:30 на годиннику у студії Кирило Кіреєв. В ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. 9 січня дружина Кирила Ольга розмістила на Фейсбуці пост, в якому повідомила, що хлопець захворів на синдром Гієна-Баре. У Кирила почали німіти пальці рук та ніг. За 5 днів його поклали до лікарні, бо його ноги погано слухалися. Він не може рухатися. До нього підключені усілякі страшні трубки. Він не дихає сам і не говорить. Концерт на підтримку Кирила Кіреєва в Одесі відвідали 50 людей. Зібралася повна зала музею Олександра Пушкіна. Пролунали арії із опер та оперет, неаполітанські пісні та романси. Все, наверное, в группе запомнили Кирилла как очень доброго, интересного и веселого человека, который готов всегда помочь другим и остальным. Поэтому вот, когда мы услышали о таком диагнозе, о такой болезни, проблеме, которая с ним случилась, мы сразу решили, что нужно обязательно организовать и каким-то образом помочь. Просто невероятные случаи болезни, которых не знаешь, что делать, как делать и куда обращаться. Поэтому всем миром, как говорится, это организовываем какую-то помощь. Мы надеемся, что все это поможет. Главное, чтобы это было ему на здоровье. На сегодняшний момент у нас концерт занимает 1 годину. И сегодня у нас близько 20 номерів. На всіх наших концертах ми ставимо бокс, де кожна людина, яка присутня в залі, вона зможе пожертвувати ту суму, яку вона має і може, в принципі. Да? За словами організаторки концерту Катерини Мись, зібрали 4100 гривень. Валентин Блях, Олександр Хан, новини на Суспільному, Одеса. Аби допомогти Кирилу Кирєєву, можете зв'язатися із його дружиною Ольгою Послушною у Фейсбуці. Пересувна виставка «Блокпост пам'яті» розпочала роботу на території бази «Південь» Військово-морських сил Збройних сил України. Експонати – речі, що належали українським бійцям, які брали участь у боях на сході країни. Організовано захід Національним військово-історичним музеєм України та представниками командування ВМС України. Наші кореспонденти відвідали виставку. Подробиці – далі. Експозиція виставки складається з понад 450 експонатів, зібраних у 45 вітринах. Це особисті речі військовослужбовців, представників добровольчих батальйонів, представників підрозділів МВС, Державної прикордонної служби, які були або виявлені під час ексгумації, або передані рідними, як одне із самих найдорожчих, що в них залишилось від їх загиблих синів, дочок. А зараз була цільова аудиторія для військовослужбовців.
що було, так би сказати, при попередніх показах вони не мали можливості її побачити. Уламки снарядів, ікони, фотографії воїнів та їхні телефони. Все це збирали в зоні бойових дій протягом 3 років. Речі частини загиблих військових зібрали у рамках гуманітарного проєкту Збройних сил України «Евакуація-200». Про це розказав військовослужбовець Сергій Ткачук. Всі ці ящики були зроблені однією людиною, вона була головним ініціатором, це Павло Нетьосов. Він же і був, як би так сказати, основною людиною для гуманітарної місії «Евакуація-200», яка здійснювала заходи експропріації, пошуку, ексгумації та доставки тіл загиблих під час Іловайська та Дебальцева, що стали, їхні речі загиблих стали основою експозиції. Євген Бурдейний вперше потрапив на виставку «Блокпост пам'яті». Розповів про експонат, який його найбільше вразив. Під час вибуху БТР один з військовослужбовців не зміг вибратися з нього, та на наступний день, коли потрібно було забирати тіла військовослужбовців, які загинули, саме там, де витягли залишки цього військовослужбовця, він розплавився з БТРом та виплив у алюмінії. Виставка «Блокпост пам'яті» для військових на території бази «Південь» триватиме 2 місяці. Юлія Цух, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Ольга Дуленко. Завтра кореспонденти Суспільного познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.